Я зараз знаходжуся біля територіального центру соціального обслуговування. Саме в цьому центрі займаються 133 особи похилого віку, починаючи від 60 років. Загалом тут є 10 гуртків різноманітного спрямування. У місті Запоріжжя є 6 відділень денного перебування такого центру, де займається понад 700 осіб. 78-річна пенсіонерка Ірина Резніченко відвідує заняття у міському центрі соціального обслуговування громадян впродовж 12 років. Каже, зараз їхній спортивний клас поділений на зони, а в групі не більше 6 осіб. Ми займаємося, от наша група. Ми нашою групою займаємося майже незмінним складом. Я рада, що є можливість тренуватися і відвідувати різноманітні гуртки за інтересами тут. Взагалі, я вважаю, що фізкультура обов'язково має бути в житті. От у нас, коли довго була перерва, то одразу видно було, що м'язи не в тонусі були. В групах. Їм це все цікаво. Моїм вихованцям подобається заняття в групах. Особливість групи – це те, що вони вже як родина. Я намагаюся для кожного індивідуально підбирати вправи. Вправи для груп також можуть трохи відрізнятися. Я не лише спортивні заняття проводжу, а ще й лекції читаю про спорт, про анатомію, про особливості тіла. 79-річна пенсіонерка Зінаїда Бойченко відвідує гуртки в центрі впродовж 10 років. Заняття намагається не пропускати. Зараз опановує комп'ютер. Займаємося і комп'ютерною технологією. Опановуємо комп'ютерні технології, інші гуртки відвідую. Мені тут дуже подобається. У мене вдома немає комп'ютера, тож я тут навчаюся. Сьогодні цікава лекція про Івана Піддубного була. Ми дивимося зараз світлини. Учила, як правильно користуватися мишкою. Навчаю, як правильно користуватися мишкою, клавіатурою і водночас читаю лекцію. Вони самі натискають мишкою, гортають. У них все непогано виходить, їм дуже подобається. Сюди приходять за емоціями, за спілкуванням. Під час карантину викладала й онлайн. Спочатку було важко, ми вчилися користуватися соцмережами, але ми змогли опанувати ці навички. На доріжку гляди, а а ось так повторюють репертуар в хорі «Бальзам». Його керівниця, 79-річна Катерина Могильна, в центрі з 2005 року. Інша учасниця, 72-річна Олександра Шкода, з 2009. Жінки кажуть, співали й на заняттях онлайн. Зібрала людей, то подружку, то сусідку, то почули люди, прийшли співати, то тут же люди знаходяться. Тоже кожен раз ми робимо концерти, їм дуже подобалось. Залишилося нас 12 чоловік. Ну, ходять завжди. Це хіба вже хто захворіє та не прийде. А так всі слухаються, звісно. Кого й поругаю, кого й пожалію. Завжди нас зустрічали тут з вниманням. Завжди нас тут зустрічають увагою і терплять наш характер. Ми обрали саме старі українські пісні, аби люди знали не лише «Несе Галя воду», «Коромисло гнеться» і все. А ось, наприклад, пісня «На городі верба рясна». Ось уявіть собі степ без кінця і краю, і їде козак на волах. Отакий степ гарний, така і пісня. Без пісні жилося б набагато важче. Які б хвороби не були б, а ось заспіваємо і все минає. Це нас підтримує і морально, і фізично. За словами заступниці директора міського центру соціального обслуговування Юлії Хорошкіної, пенсіонери відвідують гуртки за графіком. Є як індивідуальні, так і групові заняття. Каже, більшість вакцинована. Відвідувачі звикли до активного способу життя. Їх карантинні обмеження сприйняли важко, тому в закладі запровадили онлайн-заняття. Всі заходи проводили в онлайн-режимі, використовуючи Zoom, Skype, Viber та інші засоби інтернет-зв'язку. Дуже нам допомог гурток комп'ютерної грамотності, на якому вони вчилися користуватися різними засобами зв'язку, і вони змогли спілкуватися зі своїми колегами по відвідуванню цього відділення. Робота психолога дуже допомагає, тому що багато наших відвідувачів живуть окремо, багато у яких немає нікого з рідних.
вони залишились на самоті, депресивні якісь настрої, закриті. Люди, які звикли до активного способу життя, вони залишились в ізоляції, і для них це дуже вплинуло на їхній емоційний стан. Якщо особа не могла спілкуватись в онлайн-режимі, ну, з деяких причин, то психолог з ними спілкувався у телефонному режимі і надавав якісь консультації, щоб особа не почувалася самотньою. За словами Юлії Хорошкіної, з кожним пенсіонером щороку укладають договір про відвідування гуртків. Нині заняття безоплатні, але згідно з законом України про соціальні послуги від 1 січня 2020 року за новими договорами потрібно буде платити. Відповідно до закону про соціальні послуги, усі соціальні послуги надаються в залежності від доходу. Якщо особа отримує менш ніж 2 прожиткових мінімуми, то отримує соціальні послуги безоплатно. Якщо отримує від 2 до 4 прожиткових мінімумів, то на основі диференційованої оплати, якщо більше 4 прожиткових мінімумів, то за повну оплату. За словами Юлії Хорошкіної, відвідувачів центру про нововведення повідомили. Каже, залишати через це заняття ніхто з них не планує. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.